Допоможіть захистити наших хлопців від ворожих куль. Курси української мови тривають так. 13 квітня відбулася вже третя зустріч у Бродівському центрі професійного розвитку педагогічних працівників. Більше у сюжеті. І починаємо із домашнього завдання. Третє заняття провели на тему «Як смакує Україна?» – кухня, гастрономічні традиції та найвідоміші страви. Тому присутні поповнили кулінарний словник назвами традиційних українських страв, інгредієнтів, процесів приготування їжі. Під час інтерактивних вправ коментатор і редактор практикувалися говорити без помилок. Також працювали над правильною вимовою дієслів, перекладали іменники з російської мови на українську. Глаза, очі, легкі, мишця. Учасники курсів розповідали про свої улюблені страви та ділилися таємницями їх приготування. За традицією, слухачі курсів отримали також домашнє завдання – вивчити слова, розгадати кросворд, підписатися на українськомовні кулінарні канали та переглянути тематичні фільми «Смак життя» і «Прянощі та пристрасті», звичайно ж, українською мовою. Роман Дільчанінов, Сергій Нікішин, телеканал «Броди онлайн».